Вітаю в ефірі «Тема дня». 11 березня на брифінгу прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав, що уряд готовий зустріти фінансову кризу. Проте, наскільки реальна світова економічна криза, що робити українцям і миколаївцям, зокрема, щоб не постраждати від неї, говоримо з нашими сьогоднішніми гостями. В студії Олексій Мірошниченко, кандидат економічних наук, заслужений економіст України, голова обласної організації спілки економістів України. Сергій Шульган, фінансовий аналітик, трейдер. Та Володимир Євсєєв, директор регіонального фонду підтримки підприємництва Миколаївської області. Вітаю. Ну, почнемо, власне, із того, що стало приводом для розмови. Вчора глава уряду, спілкуючись з журналістами, розповів про рішення щодо протидії поширенню коронавірусу, а також, що важливо для нашої розмови, про намір обмежити фінансові заохочення для міністрів та прокоментував небезпеку для фінансової стабільності України в контексті наближення глобальної економічної кризи. Питання ключове, якого очікували, це політичне рішення, але воно важливе. Міністри відмовились від своїх премій до кінця року і прийняли рішення, що питання премій міністрів на політичних посадах буде розглядатись за результатами роботи по року. І тоді ми будемо спільно в суспільній дискусії приймати рішення, чи заслужили міністри і політики на преміювання. Лишається заробітна плата, як було прийнято, яка не має перевищувати 5 середніх заробітних плат в Україні. Лишаються надбавки, визначені законом. Надбавка за інтенсивність не може перебільшувати 30%. Таке обмеження також прийнято. Стосовно Ради фінансової стабільності, мова йшла про виклики, які зумовлені. Це теж, скажімо, наслідок коронавірусу в світі. Фактично ми стоїмо на порозі, а в деяких країнах це вже початок такої фінансово-економічної кризи. Україна зараз в цю кризу світову входить набагато міцнішою, ніж це було, наприклад, у 2008 році. В нас, як ніколи, велика ліквідність в банках, в нас високі золотовалютні запаси, в нас є запас по бюджетному курсу, який запланований, в нас доволі позитивний діалог з МВФ. Ми мали вчора конференц-кол з керівництвом МВФ і домовились про системне продовження співпраці без зміни будь-яких умов курсу. Ми просто рухаємося в тому контексті, в якому рухались. З 8 тих, скажімо, параметрів, які МВФ просило виконати, у нас лишається домашнім завданням 2 параметри. Ми сподіваємося виконати це все протягом 2, максимум 3 тижнів. Тобто також є цей прогрес в цьому напрямку. Крім того, скажімо, позитивна є оцінка експортерів наших стосовно додаткових можливостей, які відкриваються для них. І ще ряд таких факторів, які з одної сторони це кризові речі, з другої сторони це можуть бути можливості для нашого внутрішнього ринку, для наших внутрішніх виробників, сільськогосподарських виробників, виробників техніки, експортерів. Тому поки що я там не буду тішити і казати, що від кризи ми виграємо, але з точки зору тих інструментів, які сьогодні є в розпорядженні Міністерства фінансів, Міністерства економіки, Національного банку України, ми зустріти фінансову кризу готові, так само, як готові зустріти кризу, пов'язану з вірусом. Ну, по тезах, озвучених прем'єром, у мене буде одразу кілька запитань. По-перше, що значить міністри на політичних посадах? Хто зможе відповісти? Раніше міністри були державними службовцями, відповідно, призначення мало бути по конкурсу і так далі. Тобто, скільки у нас зараз визначені квоти від партії, урядові квоти, і вони, то скільки у нас зараз парламентська президентська республіка, умовно кажучи, коаліція, а зараз є більшість однієї партії, визначає прем'єри, який подає склад Кабінету міністрів, і ця більшість затверджує цей склад Кабінету міністрів. Але при цьому міністри, їх заступники є, не мають статус державних службовців. Тому вони є політичними посадами, і їх перебування на посаді залежить від їх результатів, їх роботи. Економічне. Ну, в тому числі. В тому числі. Як допоможе економіці України певне фінансове обмеження прибутків міністрів?
Ну, я думаю, що це, ви розумієте, якби, якщо 10 чоловік будуть отримувати меншу зарплату, глобально на економіку України це не вплине. Але якщо 10 чоловік, які займають найвищі посади, а як в економіці України є проблема, але вони отримують на високу зарплату або більшу, або отримують високу, це дуже негативно впливає на суспільство. Тому це, скажімо, це не економічне питання, це питання моральне. І в цьому плані це такий перший і крок. І політичне, ну якби коли ми говоримо нашої недосягненої метою, завжди був такий, скажімо, ми кажемо, технократичний уряд, який би просто працював на результат, а не займався політичним піаром. Зараз ми розуміємо, що фактично більшість Верховної Ради контролюється президентом, і тому в цьому це є позитивний момент, що уряд, цей уряд не буде займатися самопіаром, вони виконують суто урядову роль. Вони мають забезпечити стабільний розвиток країни або мінімізувати якісь негативні явища, які можуть прийти ззовні або народжуються всередині нашої країни. Попередній уряд чим відрізнявся за цими ж параметрами? Попередній уряд, так, бо знаєте, такий на такій хвилі був створений, що я відверто кажу, Гончаруку не повезло, що коронавірус прийшов в Україну зараз, а не в листопаді місяці. Бо тоді всі свої недоробки вони б списали на цю якби пандемію, і він би до цих пір катався на самокаті по Кабміну, розказуючи, як вони будуть реформувати економіку країни. Тому в цій ситуації, відверто кажучи, з тим би урядом я в розвідку не пішов, ну цей уряд певною мірою якісь все-таки надії можна на нього покладати. Ви там бачите професіоналів? І я бачу, що люди налаштовані на методичну роботу. Якщо нема, що додати? Прем'єр каже, що сьогодні економіка України міцніша, ніж була 2008 року перед тією кризою. Ваші думки з цього приводу, давайте почнемо. Я би сказав, що не економіка, це однозначно нельзя так говорити, а фінансова частина, тобто банківська система, страхова система, система фондового ринку, да, вона принципіально відрізняється від того, що було в 2008 році. Тобто фондового ринку просто нет як такового в Україні, він був уничтожен предыдущие десятилетия, поэтому, естественно, тут как бы ожидать теперь каких-то курсовых изменений нечего. Страховые компании точно так же, как и банковские, прошли серьезную чистку слияния и поглощения. Их стало в два, а то и в три раза меньше. Мы это видим в том числе и на улицах нашего города. Многие из этих банков стали государственными. Поэтому, само собой разумеется, теперь спекуляции как таковые будут не столь сильны, как это происходило во времена того же 2007-2008-2009 годов. И как следствие, правильное управление Национальным банком приведет к тому, что мы можем не сильно пострадать в плане курсовой пары доллар-гривна, по сравнению с тем, как это было все предыдущие, а я очень хорошо помню кризисы, начиная с 90-х годов, когда буквально там в короткий срок в два раза вырастал курс доллара, и в принципе это действительно жесточайшим образом сказывалось на нашем малом и среднем бизнесе, на наших обыкновенных покупателях, на тех людях, которые являются большинством нашей области. В останнє, коли радикально здешевшала гривня, це не було світовою тенденцією, так? Тобто не було впливу світового? Нет. Конечно, это уже не. Це були наші локальні проблеми. Додасте щось щодо ситуації і міцності економіки фінансів? Знаєте, якби проблема питання України є в тому, що у нас криза не завершилася. У нас криза стабільно триває останні 30 років. Вона трошки поглиблюється, трошки вирівнюється. Тому в цьому питанні ми можемо говорити, наскільки ці явища світові можуть бути критичними. Але, скажімо, якщо, наприклад, ми беремо там пандемію, значить одразу в світі менше буде люди пересуватися, туристична галузь одразу впаде, готельний бізнес, бізнес, який налаштований на обслуговування громадян, тобто ресторанчики, це все те, що обслуговується приватний сектор в будь-яких розвинених країнах. Ні, так, да, я про це так і хочу сказати. Але питання в іншому, що в нашій країні, ну, наскільки ми заробляємо, наприклад, на туристичній галузі? Скільки нам приносить грошей в бюджет чи нашу економіку авіаперевезення, яке буде скорочене? Тобто в цій ситуації
якби, як і от ви згадали, 10-й рік, 8-й рік, є проблема в тому, що тоді були підстави більше фінансової кризи, і вона могла взагалі майже оминути Україну. Ну, якби, знаєте, такий, може, трошки жартівий приклад, що він запитав, як може вплинути там вірус Петя, який колись йшов на районну лікарню, в якої всі картки на шкільних зошитах, як у нас колись було, а в комп'ютер тільки головний бухгалтер, бо він там розкладає пасіянс, а зарплату нараховує на щотах, да, як у нас. Ну, ніяк. Ну, перегорить комп'ютер, вони його новий куплять. От. Але в цій ситуації нерозвиненість фінансових ринків, вона не дозволяла Україні розвиватися в нормальних умовах, коли немає кризових явищ. Але коли вони виникають, це певною мірою страхує нашу економіку. Тому в цій ситуації ми можемо очікувати те, що наші громадяни не поїдуть відпочивати в Турцію, вони не поїдуть відпочивати десь по Європах погуляти, ці гроші вони можуть потратити тут всередині. Тому, бо криза, скажімо, ну, будь-який економіст, будь-який вам фахівець, він повинен сказати, що криза – це не тільки проблема, це й можливості для будь-якого сектора, будь-якої країни. Тому в цій ситуації це залежить від того, як наше окреме підприємство, як уряд може просто скористатися цією ситуацією, щоб мінімізувати потенційні якби, потери. Сергій? Ну, в принципі, я би не був так оптимістичен, як прем'єр-міністр по поводу того, крепка економіка чи ні. Во-первых, ряд несостыковок между ветвями власти у нас было достаточно серьезно. Допустим, неоднородная политика Минфина и Нацбанка. В плане того, что мы очень активно продавали облигации внутреннего займа, продавали их нерезидентам. То есть, и в принципе у нас сейчас скопился очень-очень большой, ну скажем так, запас денег, которые хотят выйти. То есть начало кризиса – это всегда паника, это всегда уход из активов. Но на сегодняшний момент еще здесь Нацбанк неплохо сработал, так как рынка у нас как такового нет, то сейчас эти инвесторы сидят в ловушке. То есть они не могут выйти, потому что нет рынка. Но это все продолжаться долго не будет, потому что у нас есть выплаты купонные, которые сразу будут переводиться в валюту. У нас есть погашение займа, которое тоже сразу же будет переводиться в валюту. И третий, допустим, негативный фактор, который тоже будет влиять на это все, это доверие инвестора. Все кричат, что нам нужен инвестор. А инвестор в таких условиях на этот рынок заходить будет очень-очень сильно опасаться. То есть у него должна быть такая жажда риска. Здесь должны быть такие прибыли для него, чтобы он пришел еще раз сюда же. Это во-первых. Во-вторых, по поводу всего остального, у нас в основном экспортно-ориентированная страна, да? То есть, грубо говоря, с экспортом будут проблемы, потому что снижается потребление, очень сильно снижается. То есть Китай снизил, и за Китаем снизили это потребление. Это на тезу премьера, еще до того, что экспортеры на возможности являются. Да. Снижается. Поэтому многие экспортеры, пускай временно, но все равно они будут вынуждены переориентироваться на внутренний рынок. А это немножко другие цифры, немножко другие цены и немножко другие доходы. То есть, поэтому здесь тоже не все так гладко. Ну и самое, скажем так, основное это то, что это как бы спусковой крючок пандемии, да? На самом деле кризис назревал. Одразу на всі запитання не треба. Я до цього ще до вірусу ми ще повернемось. Далі трошки по тезах прем'єра. Ви частково відповіли ще на одну, і тим не менш. Якщо співпраця з Міжнародним валютним фондом буде поновлена, плюси і мінуси. Теж, будь ласка, тези. Ну, в принципі, для України це ніколи не було мінусом. Це завжди були дополнительні можливості. Это были определенные катализаторы в отношениях, в переговорах с другими странами, партнерами, донорами особенно. Вот, значит, и в принципе вот до сегодняшнего момента все обязательства по Международному валютному фонду, которые брала на себя Украина, все выполняли. То есть, безусловно, я очень рассчитываю на то, что у, скажем так, антикризисных менеджеров в правительстве не возникнет идеи, значит, каких-то дефолтных действий. И, то есть я считаю, что отношения с МВФ это необходимо сегодня для нашей страны, подобные отношения. Они дают определенный
баланс и возможности. Минусы немає взагалі, чи вони прийнятні? Понимаете, минусы здесь абсолютно политические. ВФ дает очень недорогие деньги в обмен на определенные условия, которые вынуждены так или иначе соблюдать. Но когда они становятся, эти политические условия неисполнимы, тогда идут по пути Аргентины и сбрасывают их просто со своих счетов. Я звоню с тем, что мы имеем перспективы позитивные співпраці с МВФ. Все-таки ми розуміємо, що наша економіка зараз є зовнішня дотована. І ми дуже залежимо, стабільність економіки залежить від траншів МВФ. Є проблема в тому, що загальні світові кризові тенденції приводять до того, що багато країн може потребувати допомоги МВФ. І в цій ситуації нам не будуть настільки йти на поступки. Але інше питання, знов-таки, це кризове, якщо ми з вами всі з таким трошки опаскою дивилися на наші дуже різкі і непродумані реформи стосовно введення ринку землі, які могли виникнути просто самі створити внутрішній кризу в Україні, якщо це буде така різкі рухи, які, ну, як правило, в умовах кризи ніхто від сильних реформаторських дій, нормальні, скажімо, експерти, ніхто не прогнозує і ніхто їх не планує. Якщо людина хвора, не треба їй робити операцію. Спочатку треба її привести в нормальний стан, максимально позитивний для цієї людини, а потім вже робити якісь критичні дії, які навіть дуже необхідні. Тому в цій ситуації, якщо це реформаторство буде трошки відсунуто, це може теж позитивно стабілізуючи вплинути на наш економічний стан. І в цьому плані МВФ може піти на зустріч, бо, скажімо, не вимагаючи в кризових умовах проведення таких різких реформ. Але коли такі реформи не сприймаються всім суспільством, тільки там намагаються нав'язатися кількома реформаторами, яким чомусь здається, що воно буде такою чарівною паличкою, яка вирішить все, як правило, в економіці це не працює. В економіці позитивно спрацьовує тільки продуманий комплекс методів і дій, які приводять до якогось результату. Ну, здесь я согласен, что с МВФ в любом случае придется дружить, с ним придется договариваться, потому что финансирование крайне необходимо. Сказать, что это такой суперпозитивный показатель, когда мы наращиваем долги, в принципе, это нехорошо. Но это как, знаете, человек, который болен сахарным диабетом. Инсулин ему нужен для того, чтобы он жил. Вот здесь как раз такой вариант. Якщо вже почав колоти, якщо вже почав колоти, то а ми вже давно. Давно колом. Ну, тепер про коронавірус. Наскільки він став значним фактором цієї кризи, яка почалася чи не почалася, ми ще так і не відповіли, до речі. Про коронавірус. Давайте про коронавірус. В принципі, кризис вже почався. Почався він дійсно, коронавірус послужив определенним спусковим механізмом. То есть и так экономики мировые начали замедление, и достаточно давно они начали замедление. Если Китай, как считается, лидером или драйвером, да, мировой экономики, у него было 12 плюс к ВВП, сейчас у него 6. То есть в принципе до коронавируса. То есть в принципе очень хорошие темпы пошли на снижение. Да. Это во-первых. Во-вторых, если по мировому ВВП судить, то тот же самый Всемирный банк давал 3% роста в этом году только из расчета роста Китая. То есть если Китай, а он уже не вырастет, даже на те 6%, которые ему прогнозировали, соответственно, здесь ничего хорошего не будет по ВВП мировому однозначно. Что дает Китай? Почему мы? Китай это не только, это азиатские страны. То есть в азиатских странах у нас сейчас в основном сконцентрировано производство. То есть они являются потребителями, самыми мощными потребителями сырья. То есть как только происходит снижение производства, соответственно, снижается потребление сырья. И первое снижение и вот этого потребления мы увидели вот не так давно падение цен на нефть. Оно тоже назревало. Почему в ОПЕК начали немножко толкаться локтями? Потому что снижается потребление. Производят-то немного, а потребляют уже гораздо ниже. Поэтому здесь пошла своя война. Что дальше? Китай полностью закрылся. Да? То есть у него карантин. Поставки
деталей, запчастей из Китая, которые используются во многих мировых производствах, они в принципе сейчас не идут. Соответственно, производство имеет какие-то запасы, но не намного. То есть у них происходит сбой. Если нет производства, что делать с рабочей силой? Соответственно, рабочая сила либо сокращается, либо на пару месяцев идет в отпуск, либо еще что-то. То есть это обычные решения, которые принимаются. Притом азиатские страны эти решения могут принимать более жестко. Европейские страны, которых это тоже касается, они это не могут принимать, потому что у них очень сильная законодательная база по защите прав служащих, работников и так далее. То есть поэтому здесь у них очередная, скажем так, затыка получается, они назревает новый какой-то взрыв именно по Европе. Потому что все, что сейчас происходит, это, кстати, не только в Украине кризис 2008 года не заканчивался. То есть это последствия кризиса 2008 года, которые просто залили деньгами. То есть включили печатные станки и все залили деньгами. По большому счету, что произошло? Приняли государство на себя, приняли долговые обязательства корпораций. То есть поэтому долговые обязательства сейчас всех основных государств на максимуме. Спад производства плюс увеличение долговых обязательств приводит в любом случае к экономическому взрыву и, соответственно, к кризису. Поэтому, что бы послужило крючком, будь то какая-то новая торговая война или будь то пандемия, но кризис случился бы. Но пандемия, она делает этот сценарий более таким неприятным, потому что как раз происходит то, что страны оказываются в карантине, и каждый варится в собственном соку. Как он сможет выжить, так и будет. А что касается Евросоюза, там свои проблемы. Португалия, Греция, Италия, у них проблемы финансовые не решены, сейчас Италия на карантине. То есть плюс Греция, Италия, основной, ну не основной, хороший кусок дохода, это туризм. А туризм сейчас закрыт. І в цьому году навряд ли. Дякую, Сергію. Поговорили не лише про причини, а й прогнози. Якщо є що додати по впливу від коронавірусу, дуже, дуже стисло, у нас 4 хвилини. Чи є запитання? Завод, який производить холодильники, він, правда, не в Ніколаївській області, Норд. 60% комплектуючих – це комплектуючі з Китаю. Тобто зараз завод виробляє остатки на складі, все, они вынуждены останавливаться. Когда будут новые поставки, никто сейчас еще не знает. А это несколько сот рабочих мест, это несколько тысяч членов семей и так далее, и так далее. Вот вам цепочки, это только один маленький пример вот сегодняшнего утра. Мы заглибились у причины и ситуацию, часу уже небагато. Что ж сделать украинцам, миколаївцям, зокрема, что треба робити, чего не треба робити для того, чтобы не постраждати от кризи? Да, ну вот есть, опять-таки, при отсутствующем фондовом рынке, мы четко понимаем, что для того, чтобы компенсировать немножко курсовую разницу, то есть необходимо уходить в твердое, в что-то твердое. То есть то ли это вечное золото, то ли это, скажем так, пускай девальвирующая, но немножко твердая валюта, и мы сейчас видим по обменникам, насколько буквально за несколько дней это случилось. И, безусловно, не паниковать и смотреть по сторонам, потому что на самом-то деле, как правильно вы говорите, с одной стороны это проблема, с другой стороны это возможности. Что вот сейчас прямо мы проводим конференцию «Эффективный менеджмент в бизнесе красоты, здоровье, медицинские центры и все остальное», и мы четко понимаем, что вот уже к обеду мы понимаем, что треть этого бизнеса в ближайшие полгода остановится. Здесь, в Николаеве, две трети будут как-то выживать. Вот кто будет на территории одной трети, вот это всегда проблема. Наша проблема в Україні є дуже велика залежність населення, громадян від державного сектору. Тобто, якщо б у нас приватний сектор був більш розвинений, людина б говорила просто про перспективи власного бізнесу і залежно від, знов таки, галузі, залежно від розвиненості цього бізнесу. От ці безпосередні групи населення були б менш залежні в цій ситуації. Тому ми дуже залежні від державного менеджменту, але якраз от так співпало, що, по-перше, фінансова криза все одно була. Її очікував останні два роки. Все щось повинно було дійсно послужити каталізатором. І тому дуже сходно оцей медичний, скажімо, чи пандемічний ефект. Головне, щоб не було паніки.
Тобто паніка якби суб'єктів найбільше доносить шкоду в цій ситуації. Тому якщо населення буде, громадяни, кожен прораховувати свої ризики, дійсно, якщо є накопичення, ну можна, ми певні надії на уряд покладаємо, але краще покласти їх на євро і на долар, розділити ці ризики. Друге питання банкам. Я в цій ситуації дуже не довіряв, тому і я не довіряю, і населення не будуть не дуже не довіряти, тому вклади, я розумію, певною мірою повпадуть. Якби у нас дуже великий сектор банківського сектора російського. Відповідно, Росія постраждає дуже від зниження цін на нафту. Але якщо до цього кризи прогнозували, що зростання цін на нафту спричинить кризу, тепер кризу, певно, спричинить зниження цін на нафту, бо економіка все одно реагує на ті чи інші різкі рухи на ринку чи на якісь певні яких показників зростання різке чи падіння. В цій ситуації ми чітко розуміємо, що безкінечне, тобто зростання от такого не може бути. Будь-яке зростання економічне в світі іде воно циклічне, воно супроводжується кризою, потім іще одне. Тому є навіть інструменти, коли зростання призупиняють державними методами і макроекономічними, щоб його плавно вивести в стабільний показник і потім знов-таки перевести в зростання. Тому в цій ситуації треба просто прогнозувати, аналізувати. Дякую. Півхвилини. Сергію, є конкретні поради людям, да, що робити? Все правильно. Любой кризис – это новые варианты, новые возможности. Я уже говорил, что будут переориентироваться на внутренний рынок. То есть у нас очень слабо развита переработка и очень хорошо развита, там, допустим... И дорих не вистачает. Да. Поэтому, в принципе, есть направление, где можно развиваться и зарабатывать. Дякую. Спасибо. Дякую вам за всю бесіду. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.